Доброго вечора, шановні глядачі. Це тема дня, і я Катерина Осюк. І тема нашого сьогоднішнього ефіру – процес децентралізації в Миколаївській області. Наскільки цей процес вдалий для нашої області та наскільки механізм державного нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування допоможе об'єднаним територіальним громадам. Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем, директором Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування Валентином Бойком. Вітаю вас у нашій студії. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47-7472. Отже, пане Валентине, восени вже буде 3 роки, як триває процес децентралізації. Які результати взагалі ми на даний час маємо? Ну, результати більш ніж красномовні стосовно от децентралізації і після фінансової децентралізації, яка відбулася 2014-2015 рік, де логічним продовженням от фінансової децентралізації стало процес об'єднання територіальних громад, створення громад на новій територіальній основі, для того, щоб можна було передати ті функції, які раніше були на районному і обласному рівні, саме спроможним, визначально спроможним, об'єднаним територіальним громадам, які за рахунок об'єднання консолідували свій бюджет, провели інвентаризацію своєї власного життя, заглянули у власне нутро, визначились, як їм не просто проїдати бюджет або жити, а саморозвиватися. Тому що місцеве самоврядування саме по своїй суті – це розвиток. І воно сприяє розвитку. Це механізм, пов'язаний з тим, щоб громади розвивалися, розвивали ту територію, на якій вони створені. Тому держава віддаває борги місцевому самоврядуванню, устала на цей путь, на цей шлях, пов'язаний з децентралізацією. Тобто передавати спроможним і передавати туди, де є повсюдність місцевого самоврядування. Всюди в світі місцеве самоврядування ефективне там, де воно повсюдно. Не там, де окремими цяточками є міста обласного значення, володарі Магдебурзького права, а там, де от саме громади вирішують ці питання, не тільки в межах населеного пункту, села, селища, там, міста районного підпорядкування, а в межах от, географії, в кордонах своєї юрисдикції, в тому числі і земельні питання. Тому за ці роки відбулася революція. До речі, я вам хочу сказати, що цей процес об'єднання територіальних громад, він успішний, він приречений на успіх. Це одна з самих успішних реформ, які проводяться, ну, скажімо так, в державі. І в цю реформу повірили люди, і про це свідчать і масштаби об'єднання територіальних громад, і ті цифри. У нас наразі з 803 об'єднаних територіальних громад, 705, пройшли перші вибори. Вони створили свої виконавчі органи. Вони вибрали голів, звісно, вибрали представницькі органи, які під свою відповідальність вибрали створили виконавчі органи. Ну і це більше 6 мільйонів населення України, це більше третини території України, це ну, значні досягнення. І в порівнянні з таким же періодом, які проходили Данія, Швеція, тобто наші партнери західної країни, ми значно випереджаємо їх в динаміці створення об'єднаних територіальних громад. Що стосується Миколаївської області... Тобто в нас швидше це відбувається? Так, у нас цей процес значно швидше відбувається. У них реформа досі не закінчилась, відверто говорячи. Тобто досі триває? Да, досі. Ну, в якійсь ступені, в якійсь вимірах вона досі триває, так. Да. Але, ну, будемо так говорити, реформувати, процес реформування держави ніколи не закінчується. Це да. Дійсно так. Але от такий період, дуже важливий період, який треба пройти і треба чимось обмежитись для того, щоб були певні результати, ну, цей період наразі ми проходимо, дуже складний період. Ну, що стосується, я перейду до Миколаївської області, що стосується Миколаївської області. Миколаївської області наразі 28 громад, які пройшли перші вибори, і 13 громад, які в 2018 році
пройшли процес об'єднання, чекають на перші вибори. І одна з цих 13 громад – це чи не вперше в Україні процес приєднання до міста обласного значення. Угу. Відбувся процес приєднання до міста обласного. Це Новогригорівська громада приєдналась до міста Вознесенська, до міста обласного значення. Угу. Чим ми їх і вітаємо. Нещодавно от були прийняті остаточне рішення. В цілому по Миколаївській області, якщо говорити по кількість громад, які увійшли в різні пазли об'єднання, угу. то з 313 бюджетів, які існували до угу. реформи, 102 громади – це ті утворені 28 громад, 102 громади, угу. і оці 13 громад – 42 громади, то майже половина громад Миколаївської області вже в різних пазлах, різної мозаїки об'єднання. Якщо говорити про населення, то я вже про це говорив, більше половини сільського селищного населення вже угу. проживає в об'єднаних територіальних громадах, і більше половини площі Миколаївської області за об'єднаними територіальними громадами. Я ще раз повторюю, це свідчить про те, що ця реформа підтримана людьми, вона зрозуміла, вона вже має результати. Люди сподіваються на цю реформу, вона вистрадана, якщо говорити відверто. Я на тих семінарах, які ми проводимо, на навчанні проводимо, я говорю про наскільки те, що… Наскільки мені відомо, да. ваша організація постійно проводить семінари для кожної об'єднаної територіальної громади, допомагає. Залучаємо об'єднаної територіальної громади настільки, наскільки можливо. Тут треба правильно зрозуміти про те, що кадри треба готувати для місцевого самоврядування. І голови об'єднаних територіальних громад зазвичай, ну, ті, яким люди довірили, от саме керівництво громадами, вони не закінчували Академію державного управління. Це зрозуміло. Да, і їм треба певні знання, певний вишкіл. От, в тому числі і ми цим займаємось, і ми проводимо семінари, проводимо навчання, воркшопи. Ми створюємо атмосферу за таку, яка дозволяє обмінюватись досвідом, який є в Миколаївській області, є в інших областях, і навіть закордонні поїздки відбуваються під гідою нашої програми. Ну і я маю сказати пару слів про нашу програму. Це програма «Юліт з Європою». Ми працюємо. Програма для України щодо розширення прав і можливостей, підзвітності і розвитку. Ми разом працюємо в межах цієї програми, і Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування працює для просування цієї реформи, і ми конституціалізуємо цю реформу, допомагаємо саме громадам відчути себе частиною такого конституційного устрою і частиною інституції, яка називається місцеве самоврядування, яка має працювати. Я зрозуміла. Пане Валентине, ну в будь-якому випадку не буває так, щоб зовсім райдужно. Все ж таки 3 роки працювали. В будь-якому випадку у нас в Миколаївській області, в наших об'єднаних територіальних громадах були якісь проблеми. Можливо, однакові, можливо, в чомусь вони різнилися. В чому були проблеми? Під час організації об'єднаної територіальної, під час об'єднання і взагалі в процесі становлення? Я хочу сказати, що процес об'єднання – це саме складний процес. Це саме складний процес. І для того, щоб пройти, свідомо пройти, тому що закон називається про добровільне об'єднання територіальних громад, і я завжди про це говорю, що не було примусу абсолютно, да. Такого ресурсу не було, щоб там хтось когось через коліна. Розумієте, в чому справа? Тому що це має бути процес свідомий, і він потребує певної сміливості і мужності. І взагалі-то це реформа сміливих людей, тих, хто може наважитись на те, щоб щось змінити в своєму житті. Тут, коли спрацьовує, або ти вирішуєш, або замість тебе вирішують, от ті, хто об'єднались, вони саме пішли по шляху самому вирішувати свою власну долю, розпоряджатися тими податками, які збираються на цій території, от об'єднаної територіальної громади, вирішувати питання соціальне, охорони здоров'я, питання освіти, брати на утримання всі ці заклади, яких от в цих галузях. І тому я хочу сказати, що це найскладніший етап. Миколаївщина пройшла достойно.
2015 році у нас була одна об'єднана територіальна громада, в 2016 вже 19 об'єднаних територіальних громад. Тобто за рік на 18 більше. Да, тобто ми визрівали. Але це свідомо було. Значно гірше було б, якщо б був там якийсь ресурс там адміністративний задіяний, і люди потім каялися і п'ятками назад йшли там, або були б якісь суспільні збурення. На щастя, у нас такого не відбулось. Не відбулось. Тому, глядячи на успіхи от, цих 19 об'єднаних територіальних громад, ще створилось 9 громад у 2017 році. Ну і такі ж самі темпи ми вказали в 2018 році. Вже створено навіть більше темпи, краще темпи, 13 громад. Багато роботи проведено обласною державною адміністрацією, районними державними адміністраціями, районними радами проведено. Ну і, звісно, наш центр розвитку місцевого самоврядування проводив свою роботу, виконував свою функцію, свій обов'язок виконував перед місцевим самоврядуванням. Асоціація міст України дуже багато зробила. Тобто слави вистачить на всіх. Відверто тобто, скажу, всі долучилися до цієї справи і підтримали. І я ще одну хочу сказати. В Миколаївській області дуже плідно поработали результативні депутати Верховної Ради. Їм щиро подяка за це. Тобто байдужих не було з депутатів. Єдине виключення – пан Карнацький. Але, ну, скажімо так, я це не коментую абсолютно. Да. Решта, особливо мажоритарщики, вони доклали дуже багато зусиль і щодо створення громад, і що головне – виживання цих громад. Тому що ви сказали, спросили, які складнощі. До складнощі гармонізація відносин з районною державною адміністрацією, гармонізація відносин з районною радою – це перші складнощі. Бо, мабуть, що не кожна обласна чи районна рада захоче ви знаєте, система, віддавати ці гроші. Будь-яка система, вона характеризується цілісністю, да. І якщо руйнується ця система, а реформа децентралізації, в принципі, та передбачає ліквідацію районних державних адміністрацій, скасування такої посади, як голова районної державної адміністрації. Ну, так. Вона там болінць, не болінць, але чинить супрот такий, скажімо, латентний. Да. Ну, у нас, от, скажімо так, слава Богу, все нормально. Слава Богу, ми прийшли, перехворіли цієї гармонізації відносин. Все нормально, все відбулося. Від держави ми завжди відчуваємо допомогу, я відверто скажу, і від районних державних адміністрацій, і від обласної державної адміністрації, тому що створити громади – це найскладніший етап, але вижити цим громадам, стати на крило. Я родом із авіації, тому я такий термін хочу застосувати. Стати на крило – це допомагає велика кількість людей. І байдужих абсолютно немає в органах влади. Я вдячний органам влади за таку позицію. Я зрозуміла. Зараз активно обговорюється механізм державного нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Даніель Попеску, керівник департаменту з питань демократичного врядування Генерального секретаріату Ради Європи в інтерв'ю прес-центру урядової ініціативи «Децентралізація», розповів про цей процес, як цей процес відбувався у Європі. Тож, прошу. Спочатку нагляд за законністю у європейських країнах був дуже жорстким, але потім його почали пом'якшувати. Зараз у Європі є лише дві країни, які не мають централізованої системи нагляду – Великобританія та Фінляндія. У Великобританії, наприклад, у складі кожного місцевого органу влади працює щонайменше двоє представників центральної влади, які стежать за законністю. Один із них стежить за законністю усіх рішень органу місцевого самоврядування, інший – тільки тих, що стосуються фінансів. Ці працівники не підпорядковані голові громади, відтак можуть дуже серйозно втручатися у роботу місцевої ради. У Франції префекти не можуть скасовувати рішень місцевої влади, вони тільки подають до суду з вимогою скасувати те чи інше рішення. У Польщі воєводи, яких призначає центральний уряд, мають право скасовувати рішення місцевих органів влади. Я не знаю жодної країни, у якій системи нагляду були б тотожними. Вони можуть бути побудовані на якомусь загальному принципі, але деталі завжди різні. Даніель Попеску, керівник департаменту з питань демократичного врядування Генерального секретаріату Ради Європи.
Ну, тобто країни Європи наполягають, щоб цей механізм впровадили в життя в Україні. А як думають місцеві громади? Можливо, депутати районні або обласної ради? Що вони думають з приводу цього? Ну, я хочу зазначити, що депутати районних рад і депутати обласної ради величезний вклад зробили в саме створення об'єднаних територіальних громад. І величезну підтримку ми завжди відчуваємо від обласної ради і від глави обласної ради, пані Москаленка. І я хочу сказати, що вони підказують там досвідчені люди, і я їм дуже вдячний за ті підказки от, стосовно роботи об'єднаних територіальних громад. Справа в тому, що місцеве самоврядування, скажімо так, має бути під певним наглядом державного контролю. Навіть при створенні громад обласна державна адміністрація надає висновок у вигляді розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо дотримання при створенні процедури при створенні громади, як процедурної такої події, саме норм Конституції України і законів України. І далі хтось має наглядати, особливо з таких питань, як земельні питання, особливо актуальні, не тільки для Миколаївщини, в цілому для України. Потім часом будуть, що таке об'єднана територіальна громада? Це не укрупнена сільська рада, це, скоріш за все, міні-район. І об'єднаним територіальним громадам в наступних от каденції буде передаватися питання примусу з багатьох питань. І тому це требує от саме державного нагляду, більше нагляду, чим контролю. Да. І це бажано, що відбувалося в таких країнах, як Німеччина, Франція. В принципі, у нас був запозичений досвід Франції, досвід префектури. І навіть ми ще більше удосконали цей досвід, демократизували так цей досвід. І він пов'язаний з тим, що роль префекта, але треба в Конституцію внести зміни, для того, щоб префектура була чинна відповідно до правового поля України, що досі не зроблено. Роль префекта – це роль координатора і помічника. В принципі, координатора представника підрозділів центральних органів влади, які на тій чи іншій території, він координує. І він має здійснювати контроль. Як має здійснювати контроль? Не просто сказати «зась, там чогось не буде» або «щось скасувати, відмінити». Він може зупинити тільки рішення органу місцевого самоврядування і негайно подати до суду. І тільки суд може скасувати будь-які рішення місцевого самоврядування. Це дуже демократично. І це дуже правильно було в наших умовах. Тобто, поки що, на жаль, не введений цей процес прокурорського нагляду загального немає. Ви це знаєте, да. Тому якщо є якісь порушення, здійснюється з заявою. В такому порядку. Ну, в принципі, можливо, на якийсь період були такі розмови. Таку роль нагляду і контролю буде передана районним державним адміністраціям, але, знову ж говорю, на якийсь період. Поки не відбудеться змін в Конституції, поки не з'явиться політична воля, щоб внести зміни до Конституції. А взагалі в об'єднаних територіальних громадах голови громад, депутати місцевих рад, як реагують на оцей державний нагляд? Ну, та є певний проєкт закону Верховній Раді. Поки що за цей проєкт закону не проголосовано, щоб передати ці функції тимчасово, передати на якийсь час, я так вважаю, на якийсь час передати районам державної адміністрації, які би просто створили юридичний відділ, і цей юридичний відділ, і голова так очолював би цей юридичний процес як би нагляду і контролю, можна було би здійснити. Справа в тому, що самі голови громад, які далекоглядні, вони звертаються, і до нас звертаються, і до представників Мінрегіону, саме з проханням: покажіть нам, будь ласка, ту червону риску, за яку не можна переходити. Да, тобто вони свідомі того, що є деякі речі, через які не можна переходити зараз, оскільки це буде валяючим порушенням законодавства. І з випередженням вони запитують, зробіть, будь ласка, якийсь нагляд і контроль за місцевим самоврядуванням. Це було правильно.
Я зрозуміла. Комітет виборців України, ви вже казали, що зараз 13 об'єднаних територіальних громад чекає виборів. І це якраз на Миколаївщині. Це тільки виключно тільки на Миколаївщині. А взагалі? В цілому я вам хочу сказати, 98 громад чекають на вибори, а зараз навіть більше 100 громад чекають на перші вибори. Угу. На перші вибори. Це ті громади, які об'єднали в 2018 році. Що добровільно приєдналась. А що стосується перших додаткових виборів, угу, щодо приєднання, так. Там 58, що чекають суб'єктів, ну, громад, об'єднаних таких приєднаних громад, вже, по суті, укрупнено за рахунок приєднання громад. Тобто це більше 2 мільйонів людей чекають. Більше 2 мільйонів людей чекає виборів. Чекають виборів. І ось Комітет виборців України вважає юридично необґрунтованою позицію Центральної виборчої комісії щодо блокування комісією взагалі виборчого процесу на території України. Як на вашу думку, чому так відбувається? Це по-перше. І по-друге, ви кажете, що процес децентралізації дуже вдало йде в Україні. А от, наприклад, навіть представники влади, точніше народні депутати, і, як ви вже згадували, пан Карнацький, Аркадій Карнацький, миколаївський народний депутат з Миколаївської області, він взагалі вважає, що децентралізація, український варіант децентралізації – це злочинний варіант. Ваша особиста думка щодо цього, щодо позиції Центральної виборчої комісії і щодо позиції пана Карнацького? Прошу. Ну, я хочу сказати, що позиція Центральної виборчої комісії, вона, ну, якась недолуга і непослідовна абсолютно. Я просто нагадаю, що 9 серпня Центральна виборча комісія звернулася до Комітету Верховної Ради з питань правової політики і правосуддя щодо надання пояснень у частині неузгодженості законодавства про референдуми. Ну і можливості призначення в установленому законом порядку Центру виборчкому перших виборів, ну, в об'єднаних територіальних громад без проведення референдуму щодо підтримки добровільного об'єднання територіальних громад. Ну, звісно, через це звернення Центральна виборча комісія, по суті, відмовляє в тих клопотаннях, в тих заявах обласних державних адміністрацій щодо призначення перших виборів в об'єднаних територіальних громад і додаткових місцевих виборів в тих громадах, які приєдналися. Ну, я вважаю про те, що, ну, це волаючі взагалі речі для українського політикума, абсолютно алогічні. Якщо б мала бути повна підтримка всіх політичних сил, да, то вона б могла б і процес об'єднання територіальних громад, можливо, був би завершений. Тобто я хочу сказати, що повної політичної волі в цьому питанні, на жаль, поки що немає. На жаль, поки що немає. І, відверто кажучи, був певний саботаж щодо прийняття рішень, в тому числі Верховної Ради, ну, непорозуміння, я б навіть так сказав, в той частині, що ми затягнули процес деяких от об'єднання територіальних громад через кордони району. Там питання майже рік вирішувалося. Майже рік вирішувалось питання прийняття закону щодо добровільного приєднання. Тому ставити якісь політичні інтереси вище інтересів реформування держави, ну, було б неправильно. І модернізація держави має бути все ж таки першим номером грати в політиці сьогоднішній. Українській політиці. До чого це приведе? До блокування процесу децентралізації. Може привести блокування процесу децентралізації. І з цього приводу... Можна сказати, що навіть зараз він вже заблокований. Ну, зараз він штучно заблокований з тої точки зору, що 16 серпня Центральна виборча комісія прийняла рішення про те, що можна призначати вибори не тільки в останній тиждень жовтня і квітня. Так, да, так. І або там в 3 тижні, там грудня, там, крім останнього, да, а на іншу дату можна. Тобто, я сподіваюся, все ж таки вибори будуть призначені на листопад або на першу, другу, третю декаду грудня.
Я хочу сказати, що наша позиція якраз полягає у тому, що норми, відсутність законодавчих норм, які б врегульовували питання референдуму, на які посилається, скажімо, Центральна виборча комісія, не унеможливлює реалізацію інших законодавчих актів, і тут взагалі-то правового зв'язку немає. Особливо законодавчі акти, такого як спеціального закону про добровільне об'єднання територіальних громад, ну і закону про місцеве самоврядування. Позаяк я просто зачитаю. Стаття 8 закону про добровільне об'єднання територіальних громад, в ній регламентовано, що об'єднана територіальна громада вважається утвореною з дня набрання чинності рішення всіх рад, що прийняли рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Або чи з моменту набрання чинності рішення про підтримку добровільного об'єднання територіальних громад на місцевому референдумі. Тобто, відповідно до першої обставини, пов'язаної з набранням чинності рішення всіх рад, всі ради, які прийняли рішення, і рішення, які набрали законної сили, є за законом, за спеціальним законом, є вже об'єднаною територіальною громадою. І чинити супротив подальшому, скажімо, поступу цих рад щодо можливості перейняття от перших виборів, я вважаю, ну, це неправильна позиція. І вона має бути як найскоріше просто змінена Центральною виборчою комісією. Я засуджую таку позицію Центральної виборчої комісії. І як громадянина, як людина, я фахівець в цій сфері, в цій царині. Дякую, що завітали до нас, що висловили власну точку зору щодо процесів, які на даний час відбуваються в Центральній виборчій комісії і взагалі, як процес децентралізації йде Україною і Миколаївською областю. А я нагадую, що в нас в студії був Валентин Бойко, директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Гарного вечора, на все добре.